Моє вітання. Продовжимо інформаційну добу у студії Ксенія Сіліна, сурдопереклад Аліна Краєвська. І головні теми на цю годину такі. На Херсонщині запрацювали три контрольно-пропускні пункти на адмінмежі з тимчасово окупованим Кримом – Чаплинка, Каланчак та Чонгар. Пробне ЗНО в онлайн-режимі. Через погіршення епідеміологічної ситуації абітурієнтам пропонують пройти тестування не в закладах освіти, а вдома. Херсонець Ярослав Ситнік – один з наймолодших учасників Малої академії наук. Що вирощує селекціонер та за якими культурами бачить майбутнє? Далі про це та інше детальніше. На Херсонщині запрацювали три контрольно-пропускні пункти на адмінмежі з тимчасово окупованим Кримом – Чаплинка, Каланчак та Чонгар. З Каланчака повернулись кореспонденти Суспільного. Контрольно-пропускний пункт «Каланчак» працює вже півтори доби. За цей час великого напливу людей не спостерігається. Адмінмежу з окупованим Кримом перетнуло півсотні людей, та більше 100 людей повернулося на територію материкової України. На контрольно-пропускному пункті продовжують діяти карантинні обмеження. Прикордонники та ті, хто перетинають адмінмежу, мають бути у масках, обов'язкове вимірювання температури. За весь час карантину людей з підозрою на COVID-19 не зафіксували, говорить начальник прес-служби Херсонського прикордонного загону Іван Шевцов. Айдер чекає своєї черги, говорить, що перетин межі зайняв близько 2 годин. Тільки тримали довго і все. Тільки тримали довго і все. Нововведення. Сказали, можна один раз виїхати, а другий – чекати, поки не закінчиться карантин. Я живу в Криму. Тут ще прописки немає. 2 години у черзі стояли. Мобільного додатку ще не встановив, бо немає інтернету. Буду зараз просити. Про самоізоляцію нічого не кажуть. Їздив до брата. О 6 ранку приїхала і ось тут, і зараз. Попередили, що ми можемо тільки один раз залишити півострів, але дякуємо, що з сьогоднішнього дня ми можемо до тата свого потрапити. Сьогодні була невелика черга, але вже була десь 20 чоловік. Сьогодні усі, хто в'їжджають на територію України, повинні завантажити мобільний додаток, розказав Іван Шевцов. Наразі усі громадяни, які прямують на материкову частину України, зобов'язані встановити мобільний додаток «Дій вдома». Якщо громадянин відмовляється встановлювати даний додаток, прикордонник, який здійснює перевірку документів, має право відмовити громадянину у перетині адмінмежі. Для економії часу варто завантажити додаток вдома, а на КПВВ його активувати, говорять ті, хто перетнув адмінмежу. Оскільки інтернет нестабільний, іноді доводиться затриматися, розказав нам Роман. Не підключається. Не підключається. Не знаю, можливо, карта без можливості підключення до інтернету. Я купував ще в минулому році, саме дешево взяв. Зараз не знаю, що робити. Так, мобільне все є. Так, мобільне все є, додаток встановлений. Тільки чекаємо людину, яка усе це активує. Для тих, хто повертається в Україну, щоб здати ЗНО, є послаблення. Вони можуть не дотримуватися 2-тижневої самоізоляції. За словами начальника прес-служби прикордонного загону, вчора 7 громадян та сьогодні 2 не змогли в'їхати до Криму. Їх повернули на материкову Україну з боку півострова. Олена Протопопова, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсонщина. Пробне ЗНО в онлайн-режимі. Абітурієнтам пропонують пройти тестування не в закладах освіти, а вдома. На 17.00 12 червня, розказує директор Центру оцінювання якості освіти у Херсонській області Максим Кирпенко, усі пункти були готові до проведення пробного ЗНО. Увечері цього дня Кабінет міністрів вніс зміни. Через погіршення епідситуації тестування у закладах освіти було заборонено. Подробиці далі. На сьогоднішній день алгоритм дії учасників тестування наступний. Всім учасникам, які зареєстровані на пробне зовнішнє незалежне оцінювання, є у них можливість зайти в свої персональні кабінети. В їх персональних кабінетах після 11 години будуть розміщені електронні версії зошитів їхніх тестових матеріалів і бланки відповідей. З ними вони можуть дистанційно, вдома, самостійно ознайомитись, здійснити визначення часу, тобто засікти собі час для проведення, проходження тесту і, скориставшись сервісом визначення результатів, внести свої правильні відповіді в електронний бланк, який знову ж таки буде знаходитися в персональному кабінеті учасника тестування. Таким чином учасник проходить цю процедуру.
Херсонський політехнічний коледж. Саме тут сьогодні мали проходити пробне ЗНО 255 абітурієнтів. Через збільшену кількість хворих на COVID-19 уряд 12 червня ухвалив рішення скасувати пробне ЗНО в закладах освіти. Сьогодні і 17 червня абітурієнти складатимуть тестування вдома онлайн. Зараз у політехнічному коледжі, як в одному з пунктів ЗНО, дві особи – відповідальна і її помічниця. Учасники, які не мають змоги проходити тестування онлайн, розказує Віолетта Коленко, можуть пройти до пункту і взяти зошит із завданнями. Кожна дитина, яка повинна була пройти пробне зовнішнє незалежне оцінювання в нашому пункті, може прийти на протязі 3 днів та отримати свій зошит. Павло Лаврик – перший абітурієнт, який прийшов з задрукованим зошитом. Говорить, розчарувався, що тестування проходить онлайн. Як на мене, краще з зошитом, адже ти бачиш цю атмосферу, цей листочок, їх можеш потримати у руці, як основна сесія, тільки пробна. Питання проведення основної сесії ЗНО, сказав головний державний санітарний лікар Віктор Ляшко, будуть розглядати 20-22 червня. Ольга Ляшенка, Володимир Чепиного. Новини на Суспільному. Херсон. Нагадаємо, станом на 15 червня у Херсонській області 3 нових лабораторно підтверджених випадки захворювання на коронавірус. Це жителі Херсона, 2 жінки та чоловік. Всього в області 186 випадків COVID-19, із них 174 людини одужали, 6 інфіковані, 3 людини померли. Загалом за минулу добу кількість хворих на COVID-19 в Україні зросла на 656 людей. Це на 8 більше, ніж днем раніше. Скільки є підтверджених випадків, можете подивитись на цій карті. Найбільше хворих у Чернівецькій області та Києві – майже по 4 тисячі і до 3 тисяч наближається на Львівщині. Загалом від початку пандемії маємо вже 32 тисячі випадків захворювання, більше як 14 тисяч людей одужали і 901 людина померла. Херсонець Ярослав Ситнік, один з наймолодших учасників Малої академії наук, переможець всеукраїнських екологічних конкурсів, а також селекціонер. Що вирощує та за якими культурами бачить майбутнє, хлопець розповів кореспондентам Суспільного. Ось ще виграв 20 літрів біогелю. Це добриво дуже допомагає рослинам. Наприклад, воно може прискорити її рост, може захистити рослин, коли ті потребують захисту. Ярослав розповів, що свій шлях до вирощування гібридів рослин розпочав у Херсонському центрі дитячої та юнацької творчості з відвідування гуртків. Хлопчик у нас займається науково-дослідницькою діяльністю. Це у нас тут гуртки МАН. Дітки починають свою діяльність таку у маленьких гурточках. Це гуртки екологічного напрямку, це наш основний напрямок нашого центру. І потім вони вже доростають до таких от висот, так займаються вже дослідницькою діяльністю в МАНовських гуртках. Науковою роботою 15-річний дослідник захопився ще кілька років тому, говорить Лариса Василенко, методистка еколого-натуралістичного напрямку. На початку своєї екологічної діяльності Ярослав займався в звичайному гуртку і зі своїм керівником виходив в природу, робив нескладні спостереження. І ті діти, які мають змогу і такий хист аналізувати, досліджувати і робити якісь висновки, вони потім переходять на дуже такий більш складний рівень – це гуртки науково-дослідницької діяльності Малої академії наук. Дослідження Ярослава почалося з того, що у нас є такий конкурс «Ман юніор ерудіт». Він починається з 5 класу. І тому я дуже рада, коли діти залучаються до нього, бо це дуже класні такі питання, які треба шукати в інтернеті, щось таке, багато літератури читати, щоб відповісти на запитання, які там є. І ось, по-перше, Ярослав якраз вперше до мене прийшов, коли був этот ман юніор ерудіт. Останню контрольну роботу у всеукраїнському конкурсі Ярослав написав саме перед тим, як прийти на інтерв'ю. У центрі у нього залишається ще багато роботи. Та найголовніше досягнення – це вирощування гібридних сортів кукурудзи, говорить хлопець. Кукурудза – це доволі
популярна культура, особливо в Америці. Бо завдяки кукурузі вони заробляють доволі великі гроші. Кукурузу можна використовувати в багато цілях. Наприклад, це для її продажу, щоб люди могли її їсти, для того, щоб кормова культура теж кукурузи є. Сахарна – це для людей, а кормова – це для тварин. Вона зазвичай більша, але не така смачна. Потім ще кукурузу використовують для виробу топлива, яке дуже добре працює. У Ярослава в родині всі цікавляться селекцією. Захопився завдяки мамі, говорить Ярослав, а кукурудзу, яка допомогла здобути перемогу, вирощував із сестрою. Моя мама завжди розповідала мені про рослини, моя бабуся теж біолог, вона теж постійно розповідала мені про рослини, мені завжди було цікаво. Це наука, але більше за все мене цікавила кукурудза, і тому я досліджував саме її. Своє майбутнє хлопець пов'язує з дослідженням та вирощуванням сільськогосподарських культур і вже, говорить, готується до наступних конкурсів. Олена Протопопова, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон. Вони не уявляють життя один без одного. Історія кохання віком у півстоліття. Родина Зіньових з Токарівки відзначила своє золоте весілля. На церемонії вінчання побували кореспонденти Суспільного. Їй 70, йому 71. Познайомились на дискотеці. Вона чекала на нього з армії. І ось як 50 років вони йдуть пліч-опліч. Говорять, через все життя пронесли вірність один одному. Були на дискотеці, на танцях, ми тоді танці були. Пішли на танці, танцювали, він мене пригласив, потанцювали, тоді прийшов додому, провів. Ну і так почали зустрічатися до армії. Пішов вже я в армію, на флот. Ну і думаю, ну ж не дождеться, думаю, буду холостяком. Коли моп і дождалася. І оце моя така епопея. І так 50, і так 50. Роки. Ну, у мене дочки, внучки, правнучки кажуть, дедушка, і що 50? Ну, 50, я думаю, це вони загнули. Ну, нічого. Хай Бог нас береже. Рабі Божий Ніколає і рабі Божий любові нині вручайте друг другу і спасіння Його Господу помолимся. Відзначити золоте весілля, 50 років подружнього життя родина Зіньових вирішила у церкві святої княгині Ольги. Тут вони повторили свої шлюбні обіцянки та ще раз сказали «так» один одному. Твердою мисль, бояти собі мужа сього Ніколая, я життя перед собою бачиш. У подружжі Зіньових дві доньки, п'ятеро онуків і четверо правнуків. Любов Михайлівна та Микола Федорович кажуть, що для них це найцінніший скарб. Запорукою міцного та щасливого шлюбу вважають повагу один до одного. Любов, знаєш, проходить тільки за уваження чоловіка. І жінки, звісно. Ну, і скажу вам, що є, буде якийсь там метод. Ми ніколи друг друга не забудемо, і такий нам дали шанс, що ми от сьогодні біля церкви. Благодаря Богу, що мені Бог послав такого чоловіка. Завдяки бабусі та дідусю ми віримо в любов на все життя, говорить Яна Задорожня. Бабусі з дідусею для нас приклад. Вони доповнюють друг друга, дають нам надію, як потрібно строїти справжню сім'ю. Кожен із нас підчеркує для себе, що довголіття в такому шлюбі є не тільки міцним, але й таким сплеченим, що кожен за себе не стоїть. Кожен друг за кожного тримається. Дідусь Микола та бабуся Люба прожили вже 50 років. Це дуже довго, це як півстоліття. Я їх дуже поважаю, вони дуже добрі люди. Це справжня українська родина. Анна Тон, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсонщина. Це вся інформація на цю годину. Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах, слухайте Українське радіо Херсон та заходьте на наш сайт Суспільне медіа. До зустрічі о 20:30.